Бри-бри-бри-бри-бри. Андрій Климюк працює чабаном на фермерському господарстві, у якому вирощують овець та баранів. Від весни і до перших заморозків він живе неподалік отари, випасає та доглядає худобу. Каже, для цього потрібно бути витривалим та уважним. О 8-й години виганяю на поле. Десь до біля 12-ї години вони ж лягають на полі, то я їх заганяю в кушару. Потім вони там сплять, то я йду на обід. А потім собі вже вони стають, то я їх виганяю на поле, там пастить. Мона, Люська, отопи мене, собачка є. Помагають мені. То вони трохи мені допомагають, то мені легше трохи так. Самому то я не справлюсь. Власник господарства В'ячеслав Зінкевич говорить, мають овець традиційної грубошерстної романівської породи та виводять м'ясну породу з тонким руном. В Україні такі рідкість. Ми брали матку Мериноса, а барана брали Суфолка. І по суті воно вже виходить гібрид. За цей гібрид воно 5-6 покоління, воно вже виходить, бо, наприклад, якщо спочатку виходить в процентному відношенні більш похоже на маму, то в процесі воно може потім міняється за 3-4-5 раз. Ми хочемо вивести таке стадо, як суфолк, це чорна голова, чорні ноги, вони такі крепші, і вони більш м'ясної породи. Господар говорить, цього року планують парування так, аби приплід народжувався взимку. Бо є проблеми з літнім укотом, якщо вони родяться тут на паші, є хижаки, які приходять лиси, ягнятку вкраде, чи ворони літають, ті самі крюки, вони вбивають ягнят теж. То тут трошки проблема є. Літній взагалі, він кращий, тому що є молоко, вівці є молоко, є чим кормити, ягня дуже хорошо народжує. Ну, а зимою треба дуже добрий корм мати. У вересні, каже фермер, у стадо запустять до 40 племінних баранів породи суфолка, аби упродовж лютого-березня мати приплід. Зараз вівці пасуться на стирні, яка залишилась після збору пшениці. Загалом у господарстві є 200 гектарів для паші отари влітку та понад 100 гектарів сінокісних угідь. Зараз працівники ферми токують солому на підстилку. В районі 250-350 кілограм, певне, що соломи є. Якщо сіна взяти, то буде 500. Ми отаких тюків за літо маємо заготовити в районі 2000. І, по суті, за зиму воно уходить. Може, 500-700 тюків остається на наступний рік, але хай лучше з запасом буде, чим має не хватити. Сіно ми заготовили в районі 700 тюків, але це ще мало. Ще буде другий покос, отава. Вона, я думаю, що в середині серпня будемо ще раз косити. Скільки зараз овець в отарі, В'ячеслав Зінкевич не сказав. Рахувати їх будуть восени, коли тварин переведуть з пасовиськ в кошари.